12:45 в ефірі «Факти» про все найголовніше на цю мить. Добрий день. В Україні за добу знову висока смертність від ковіду. 429 людей виявили напередодні понад 12 тисяч хворих. Госпіталізували 4,5 тисячі пацієнтів. У лідерах за приростом інфікованих Київ не спадає захворюваність у Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Та є регіони, в яких відзначають позитивну динаміку. Подробиці далі. На Львівщині за минулу добу виявили 477 нових хворих. У регіоні спостерігають позитивну динаміку зниження інфікування. Та про послаблення карантину поки не йдеться. Все частіше у медзаклади з важкими формами пневмонії госпіталізують молодих, а також маленьких пацієнтів віком 2-3 років. Зараз у львівському Охматдиті на лікуванні 16 дітей. У найважчому стані немовля, яке народилося вже з позитивним ПЛР від хворої на ковід матері. Стан дитини на сьогодні є важкий. Є підозрюваний синдром Кавасакі. Дитина зараз дообстежується і відповідно отримує комплексне лікування. Крім цього, 8 пацієнтів з пневмоніями. Майже 1000 нових інфікувань COVID-19 зафіксували минулої доби на Харківщині. 28 людей померло. Однак в місті не виключають скасування карантинних обмежень на травневі свята та Великдень. Якщо ми так системно будемо знижати кількість захворілих, то може і потреби не буде. Ми розуміємо, що треба для людей зробити, щоб вони змогли виконати всі свої обов'язки перед тими родичами, які померли, до яких треба на цвинтар. Плюс 771 новий хворий та 34 померлих на Дніпропетровщині. Вперше за останні тижні в області знизився відсоток госпіталізованих. В зоні особливого ризику діти та вагітні. В області від ускладнень вже померли 2 дитини. Вся проблема в тому, що 90% населення переносить коронавірусну інфекцію в легкій формі. Тільки 10% в середній або важкій. На Одещині захворюваність потроху зменшується. Втім, регіон продовжує перебувати у червоній зоні. Тим часом тривалий локдаун змусив підприємців вийти на акцію протесту. Кілька сотень людей перекрили дорогу біля будівельного ринку «Союз». Вони вимагали дозволити відкрити свої магазини. Ринок этот, он это ринок смешанного типа, что вы вот пройдетесь, увидите, что здесь половина ринка работает продуктами питания. И даже в этом случае, то есть ринок закрыт, предприниматели требуют аренду в 80%, дали скидку на карантин 20%. На Закарпатті за минулу добу одужало втричі більше людей, ніж захворіло. Поширення коронавірусу в області йде на спад. В Ужгородській центральній міській клінічній лікарні запрацювала сучасна киснева станція, яка подає 380 літрів кисню на хвилину. Її придбали наприкінці минулого року за державні кошти. Тетяна Безполюк, Мирослав Прокоп'юк, Тетяна Доця, Христина Валюська та Світлана Ковбиця. Факти. СІТВ. На передовій за минулу добу російські окупанти 9 разів відкривали вогонь. На щастя, наші воїни не постраждали. Били найманці із заборонених мінськими домовленостями мінометів неподалік селища Південне. У передмісті Старогнатівки вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів, а поблизу – Золотого 4 та Водяного із гранатометів та великокаліберних кулеметів. Сьогодні окупанти вже тричі порушили режим тиші. Гаряче було неподалік Пісків, Південного та Первомайського. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців з приводу нарощування Росією військ на кордоні. З Україною повідомив, Росія відмовилася підтримати спільну заяву про повне припинення вогню. Її обговорювали на зустрічі радників Нормандської четвірки та підгрупи з безпеки тристоронньої контактної групи. Зеленський заявив, Україна не хоче війни, проте готова до неї, аби захистити свої землі. Ми нація творців, а не руйнівників. І ми не знищуємо інші землі і народи. Але це не означає, що ми дамо знищити себе, бо тікати не збираємось, бо здаватися не звикли. Крім того, Володимир Зеленський прийшов на російську та звернувся до президента Росії, запропонував Путіну зустрітися. При этом прозвучало предложение встретиться на линии разграничения, чтобы максимально точно увидеть и понять ситуацию. А что же мне понимать? Я прекрасно все понимаю, я каждый месяц там бываю. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война.
Резервістів в особливий період будуть призивати без мобілізації. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Це дасть змогу оперативно комплектувати військові частини всіх сил оборони держави, аби підвищити їхню боєздатність під час військової агресії. Путін у ці хвилини звертається до федеральних зборів вже 17-й раз за час свого президентства. Експерти очікують, під час цієї промови Путін може пояснити перекидання військ до наших кордонів та активізацію бойовиків в ОРДЛО. Та поки основна тема – вихід Росії з кризи. Свою промову Путін виголошує у залі виставкового центру неподалік Кремля. Учасники, зокрема й журналісти, щоб потрапити всередину, мали здати 3 тести на коронавірус. Запізнився Путін на 4 хвилини, час промови не обмежений. Чи говорив Путін про Україну, розповімо у наших наступних випусках. Тим часом у різних містах Росії люди збираються о 19-й на мітинги на підтримку опозиціонера Олексія Навального. Він нині у в'язничній лікарні. Із 31 березня він голодує, вимагає пропустити до нього незалежних лікарів. Нинішню акцію солідарності із Навальним навмисне призначили на сьогодні, на день виступу Путіна. Мерії міст одна за одною відмовили активістам в узгодженні мітингів, а силовики застерегли, їхні учасники відповідатимуть за кримінальну статтею про участь у масових заворушеннях. У Москві ще зранку перекрили найближчі до Кремля площі та вулиці. У понад 20 містах поліція сьогодні прийшла із обшуками до активістів і журналістів. Тим часом акції стартували. Перша у Петропавловську-Камчатському о 19:00 за місцевим часом, це 10:00 за московським. 7 років війни з Росією, а на Донбасі звідусіль кремлівська пропаганда. Вона лється у вуха українців з екранів телевізорів, лунає по радіо. У деяких населених пунктах українські канали не ловлять взагалі, хіба через інтернет, а він є не у всіх. Люди змушені дивитися російське ТВ, а там фейки на будь-який смак. І про розіп'ятого хлопчика, і про войовничих бандерівців. Чому після 7 років війни ми досі програємо війну інформаційну, і як це виправити? Вікторія Гребенюк розповість. Це селище благодатне. Жителів небагато, більшість виїхала через обстріли. Залишились переважно пенсіонери, які проводять майже весь час перед телевізором. Однак дивитись його можуть не всі. Звичайна антена українські канали не ловить. Хоча в зоні ООС аналогове телебачення ще не відключене. Взагалі нічого не показує. На цю антену? Приставку купила, теж нічого не показує. Скільки віддали за цю антену? 2,5 тисячі. Пані Лідія одну за одною купувала приставки. Та налаштувати сигнал на них так і не вдалося. Тому улюблені передачі дивиться через інтернет. Дивитися факти? Так. Оце ми тільки дивимося, бо, тому що більше тут, по-моєму, ніяких нічого немає. Подекуди в селищі таки вдається піймати сигнал антенами. У нас антена польська показує этот. Як його? ТРК «Україна» 1+1. На Т2, звісно, там щось проблеми йдуть. Якщо у благодатному українське телебачення ще можна піймати, то в Мар'їнці під Донецьком телевізори показують лише «Дом», «Культуру», «UA Донбас» та «UA Перший». Об'єда канали. Тепер ви будете охранять. Скільки тут каналів? 50. І всі російські? Да. Решту каналів люди дивляться в інтернеті, проте він є не у всіх. Сигнал окупанта проривається за кілька кілометрів від лінії розмежування. Пісня «Your number one» – радіо «Столиця». Лише за 50 кілометрів від Маріуполя в українському місті Волноваха можна почути радіо так званої ДНР. На території Донбасу відновлене мовлення на середніх хвилях, аби жителі мали можливість піймати українське радіо не лише в FM-діапазоні, розповідають в Міністерстві реінтеграції. Але додають, на окупованій території залишилися потужні передавачі, вищі за ті, що розташовані на підконтрольній землі. Ми повинні і підтримувати місцевого мовника, який створює місцевий контент. Ми повинні забезпечити доступ до супутника, і ми повинні розбудовувати мережі кабельного мовлення, яке дозволить дивитись весь обсяг можливий українського телебачення. Програму підтримки місцевих мовників Україна запроваджує лише цього року. Найближчим часом обіцяють провести тендери за спрощеною процедурою. Нині на території Донбасу діють 32 українські телерадіоорганізації та система глушіння російських каналів «Серпанок». Гонка озброєнь. Ми встановлюємо передавач на там кіловат, вони на зустріч встановлюють передавач на 5 кіловат. Ми ставимо 10, вони ставлять 15. Тобто це перший момент. Необхідно
посилити наші потужності. У Комишуваті Луганської області введуть в експлуатацію 150-метрову радіотелевізійну вежу, яка забезпечить Донбас ще 8 FM-частотами, 3 цифровими та 3 аналоговими телеканалами. Доступ українців до об'єктивної інформації відіграє важливу роль у війні з Росією. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, «Факти ICTV». Досвідчені інженери знову підуть до школи професійного розвитку. Це новий заклад. Його створили на базі Київського політеху спільно із «Укроборонпромом», державним концерном, який об'єднує понад сотню підприємств оборонної галузі від авіа, ракето і суднобудування до виготовлення бронетехніки та боєприпасів. Слухачі школи професійного розвитку – не студенти, не новачки, а вже кваліфіковані інженери, які працюють на заводах «Укроборонпрому». Вони зможуть як удосконалити наявні навички, так і здобути нові знання. З-поміж іншого, навчатимуться інформаційних технологій, економіки, системного аналізу та управління інноваційними проектами. Така співпраця вигідна обом сторонам. Київська політехніка вкладає інтелектуальний ресурс у стратегічну галузь економіки, а державний концерн підвищує кваліфікацію своїх співробітників. Для створення нового покоління, нової плеяди українських інженерів-конструкторів, які б в майбутньому створювали ту зброю, те озброєння, ту техніку, яка б була конкурентноздатною і просувала Україну на глобальних ринках озброєння і забезпечила обороноздатність нашої країни. Перельоти Україною мають стати доступнішими. Для цього Кабінет міністрів планує скасувати ПДВ на внутрішні рейси для українських авіаперевізників. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, це призведе до зменшення витрат і, як наслідок, до здешевлення квитків. Тож українці отримують ширший доступ до швидких і безпечних подорожей всередині країни. Завдання влади, аби всі українські діти мали доступ до якісної освіти та комфортних умов навчання, з останнім проблеми. Є школи, в яких не те, що вчитися, туди заходити страшно, і факти цю тему порушують постійно. Одна з таких шкіл у селі Прилбичі на Львівщині. Тут діти півроку вчилися взагалі без даху. Його нарешті звели, та дощі і сніг підтопили стіни і підлогу. Тепер у класах мокро, сиро і цвіло. Зараз дітей від навчання у жахливих умовах рятує дистанційка. Та як бути далі? Невідомо. Репортаж Мирослави Прокопюк. Ми почали бити тривогу зразу влітку, коли почалися перші дощі, тому що тут були в нас таблиці, гарні таблиці були, вони знаходилися в шафі і там почало текти. Найбільше постраждав математичний клас. Частину шкільного приладдя тут врятувати не вдалося. Не висихають уже кілька місяців і стіни, через те й постійні перебої з електрикою. Отут двоє проводка, стіни, теж світло не стало. Ми чекали потім, поки висохне, тоді підключали світло. Учні Прилбицької школи, що на Львівщині, вчилися півроку в приміщенні, де не було даху. Ще у 2020 році тут почали добудовувати третій поверх та покрівлю. Але роботи досі не закінчилися. Дощ і сніг вже пошкодили приміщення для навчання. Постраждали навіть комп'ютери в класі інформатики. Рятувати заклад першими взялися батьки школярів. Батьки самоорганізовувалися. Чистили стіни, тому що не хотіли, щоб діти залишались в приміщеннях, де вже було видно грибок. Підлоги були затоплені, підтоплені. З підлоги теж воду всю визбирували. У школі близько 400 дітей. Через брак місця навчаються у дві зміни. Торік тут вирішили добудувати третій поверх. Навіть кошти із держбюджету виділили. Та через документальну тяганину і відсутність постійного фінансування школа зимувала з незакінченим дахом. Ми постійно зверталися там до голови адміністрації, до голови районної ради. Тоді ще був Яворівський район. Діти ми, молодші класи, перевели на перший поверх. А старші класи тут вчилися, так ми провітрювали і так вчилися. Сьогодні ж покрівлю вже звели і навіть знайшли гроші на продовження ремонтних робіт третього поверху. А це понад 11 мільйонів гривень. Та чи знайдуться кошти на капітальне відновлення підтоплених приміщень, наразі невідомо. Буде створена, але вже розпорядженням і цього тижня, окрім того, буде комісія виїжджати з залученням фахівців, інженерів, будівельників, експертів будівництва, де фінансистів, де буде обраховано, скільки потреба коштів для здійснення ремонту. Однак батьки обіцянкам не вірять. Та й у сирі приміщення дітей пускати не збираються. Я бачу, що нас до вересня залишать в таких класах.
І в серпні знову нам скажуть самоорганізовуватись і робити ремонт. Або ну, кожен батько схоче, не схоче в такому класі залишати дитину. Мирослав Прокоп'юк, Володимир Улюк. Факти. ICTV. Україна потрапила до списку країн, куди Держдепартамент США не радить їздити американцям через високий рівень захворюваності на ковід. На першому місці за темпами поширення недуги тримається Індія. Влада оголосила про другу хвилю. Втім, індійський прем'єр закликав керівників штатів вдаватися до локдауну тільки в разі крайньої потреби. У Нідерландах послаблюють обмеження і з 28 квітня скасовують комендантську годину, що діяла 3 місяці. На першому ж місці за успішністю подолання епідемії залишається Ізраїль. Там закрили спеціальні відділення для хворих на ковід. Понад 80% ізраїлітян віком від 16 років вже отримали обидві дози вакцини. Я досяг згоди з керівництвом компаній Pfizer і Moderna про додаткову поставку 16 мільйонів доз вакцини для ізраїльських громадян. Через півроку плануємо друге коло вакцинації. Сподіваємося, що до того часу вакцина буде ухвалена і для дітей. У США суд визнав винним колишнього офіцера поліції Дерека Човіна у вбивстві темношкірого громадянина Джорджа Флойда. Поліцейському загрожує 40 років тюрми, втім прогнозують, насправді він отримає не більше 12. Судовий розгляд тривав 3 тижні. В багатьох американських містах пройшли велелюдні марші. Нагадаю, торік у травні Джордж Флойд помер після затримання. Офіцер, закувавши його в кайданки, притис коліном до землі. На репліки арештанта про те, що він не може дихати, правоохоронець не реагував. У момент затримання Флойд перебував під дією наркотиків. Інцидент спровокував хвилю масових протестів проти свавілля поліції. Спершу у Сполучених Штатах, а потім в інших країнах. Ніхто не може бути вищим за закон. І сьогоднішній вердикт – заява про це. Втім, його недостатньо. Ми не можемо зупинитися на цьому. Щоб забезпечити справжні зміни та реформи, ми можемо і повинні зробити більше, щоб зменшити вірогідність, що подібні трагедії можуть ставатися у майбутньому. Наслідки техногенних трагедій людство долає десятиліттями. Нагальна потреба виникла на атомній станції Фукусіма. Її резервуари майже повні, треба кудись подіти воду із радіонуклідами, якою охолоджують реактор. Японія хоче злити її в океан, запевняє, після фільтрації вода буде чистіша за питну. Однак місцеві рибалки та сусідні країни проти. Чи справді є реальна загроза довкіллю, розповість Ірина Полотай. Злити в океан воду з резервуарів, пошкодженої землетрусом атомної станції Фукусіма. Ця ідея японської влади збурила східноазійський регіон. 13 квітня уряд країни дозволив почати процес. Ми дійшли висновку, що скид води в океан є найбільш реалістичним варіантом і гарантуємо безпеку, яка набагато перевищить норми. У резервуарах Фукусіми зберігається майже 1,5 мільйона тонн радіоактивної води, об'єм, яким можна заповнити 500 олімпійських басейнів. Вільного місця у них практично не лишилося, тому вже давно постало питання, куди подіти вміст резервуарів. За оцінками японського уряду, процес підготовки для скидання в океан триватиме до 2 років. Ми розпочнемо викиди в океан після побудови очисних споруд. Концентрація тритію буде знижена до 1/7 норми у питній воді, яку встановила ВООЗ. Тритій – радіоактивний ізотоп водню, який неможливо повністю вилучити з води. Його напіврозпад відбувається 12 років. Саме його наявність у воді бентежить сусідів Японії. Проти ініціативи виступили Південна Корея та Китай. Сусіди пригрозили контрзаходами та зверненням до Міжнародного трибуналу з морського права. Океан не сміттєвий баг і не японська каналізація. Увесь світ не має платити за те, як Японія управляє своїми стічними водами. У самій Японії проти скиду води з Фукусіми виступають жителі префектури, де знаходиться атомна станція, та представники риболовної галузі. Останні бояться, що ніхто не купуватиме їхню продукцію. Допоки станція повністю не зупиниться, вона буде скидати ядерні стічні води, а це означає, що мені доведеться жити з ними до кінця життя. Тим часом у США та Міжнародній агенції з ядерної енергії рішення японського уряду про скид води підтримали. МАГАТЕ вважає, що воно відповідає міжнародній практиці. Альтернативою варіанту злити воду в океан є лише її довгострокове зберігання, кажуть фахівці. На території станції чи в іншому місці, наприклад, у нафтових резервуарах поблизу Фукусіми. Ірина Полотай, Факти, ICTV.
У центрі столиці велосипедистка збила жінку-пішохода. Інцидент зафіксували вуличні камери спостереження. Видно, як жінка стоїть на тротуарі та розмовляє з кур'єром, як тут. На великій швидкості велосипедистка в'їжджає їй просто у спину. Від удару потерпіла вилетіла на проїжджу частину, вдарилася головою об асфальт і, ймовірно, знепритомніла. Обох жінок ушпиталили. В поліції нагадують, за правилами дорожнього руху велосипедистам заборонено рухатися тротуарами. Микола Тищенко знайшов виправдання за нещодавнє святкування дня народження дружини. Заступник голови фракції «Слуга народу» запевняє, людей зібрали в готельному номері, а це не заборонено карантинними обмеженнями. Крім того, всі гості перед святом здавали тест на ковід. Депутат також заявив, готовий нести політичну відповідальність за свої дії. Нагадаю, на вихідних нардеп Микола Тищенко влаштував гуляння у київському готелі на Подолі. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення карантинних вимог. Торік Тищенко відзначився порушенням суворого карантину у своєму ресторані «Велюр». У 30 вона успадкувала модну імперію Прада. Сьогодні в нашій рубриці «Історія успіху» Міуча Прада – політолог за освітою. Вона вивела бізнес із занепаду і вже за кілька років магазини італійського бренда відкривалися по всьому світу. Я думала, що створювати сумки, туфлі та сукні – це найгірший спосіб провести своє життя свого часу, зізнається Міуча. Та нині вона навряд чи жалкує, що колись із головою поринула у світ моди. Катерина Рудешко із подробицями. Називають оракулом високої моди. Адже Міуча Прада, як ніхто, вміє встановлювати і прогнозувати майбутні тенденції моди, впливаючи на інших дизайнерів. Міуча – спадкоємиця імперії, заснованої її дідусем Маріо Прада в 1913 році. Здавалося б, її доля – творити моду. Однак спершу Міуча не марила роботою дизайнера. Політолог за освітою, вона приєдналася до сімейного бізнесу лише в ролі менеджера магазину. У свої 30 вона успадкувала компанію. Втім, не все так просто. Міуча мусила наполегливо працювати над тим, аби підтримувати бізнес на плаву. Тоді бренд Прада вже кілька років мав чималі труднощі. Лишився тільки один магазин під його ім'ям. Зробити те, чого від тебе всі чекають, означає не зробити нічого нового. Саме Міуча Прада ввела поняття мінімалізму і стриманості. Ділова кмітливість і гостра творча інтуїція допомогли поступово розширити бізнес. Магазини Прада відкривалися по всьому світу. Під брендом почали випускати чоловічий одяг і аромати. А сама Міуча Прада відкрила свій новий бренд під назвою «Міу Міу». Це дочірня компанія Прада для більш молодих клієнтів. Нині Міуча Прада входить у рейтинг журналу Forbes як одна з найвпливовіших жінок у світі і має статки понад 11 мільярдів доларів. Однак Міуча рідко дає інтерв'ю пресі, вона закінчує покази, швидко вклинившись захопленій публіці і тікає за лаштунки, аби не потрапити в камери. Така стриманість, повна довіра собі, своїм почуттям, вражаюча працездатність і постійна боротьба зі стереотипами, мабуть, і є головні секрети її успіху. Катерина Рудешко, Факти, ICTV. У британської королеви Єлизавети II сьогодні ювілей – 95 років. Втім, особливих пишнот не заплановано, адже монархиня у жалобі. 9 квітня пішов з життя її чоловік, принц Філіп. Британські ЗМІ, посилаючись на джерела при дворі, повідомляють, швидше за все, у Віндзорському палаці королеву відвідають лише деякі члени родини, а більшу частину дня Єлизавета відзначить у заміській резиденції Фрогмор Гаус у вузькому колі персоналу. Український шеф-кухар Євген Клопотенко потрапив до списку 50 людей, які змінюють світову гастрономію. Про це сам Клопотенко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Зізнався, це більше, ніж мрія, тож плакав, коли дізнався про новину. Автори списку самі зв'язалися із ними, попросили заповнити анкету. Клопотенко – єдиний представник у рейтингу з усіх пострадянських країн. Шанувальники техніки Apple дочекалися нової презентації. Її провели напередодні у віртуальному режимі. Як і очікувалося, нових айфонів не було. Їх покажуть восени. Однак компанія розповіла про оновлення планшетів та своїх настільних комп'ютерів, а ще показала пристрій, який допоможе не губити ваші ключі від квартири чи авто.
Компанія Apple продовжує розширювати лінійку пристроїв, які працюють на M1, її власному чіпі. Планують, що найближчими роками він витіснить процесори Intel. В iPad Pro завжди використовувалися версії наших чипів із турбозарядкою, щоб забезпечити потужність та чутливість, яка на роки випереджає все інше. Тепер ми вивели його на цілком новий рівень, який забезпечить роботу потужних додатків та швидкісних платформ. Оновили і фронтальну камеру айпада. Тепер вона ширококутна. Нова функція в центрі уваги, завдяки якій користувач під час відеодзвінка може вільно рухатися, а пристрій сам підлаштує кадр так, щоб його обличчя було в центрі кадру. На чіпі M1 тепер і iMac. Це новий, цілком модернізований iMac. Він більш персоніфікований, потужніший та має більше можливостей, ніж будь-коли. Він неймовірний з усіх точок зору. Він вражає кольорами спереду і ззаду і майже невидимий, якщо дивитися на нього збоку. Настільний комп'ютер від Apple має кардинально інший дизайн. Як в айпадів та айфонів, вся передня панель скляна. Блок живлення винесли назовні. Екран має новий розмір – не 21,5 або 27, як раніше, а 24 дюйми. Додали також роздільної здатності. Вишенькою на торті став пристрій AirTag. Його можна прикріпити до ключів, гаманця або чогось іншого, що може загубитися. Це AirTag. Наступного разу, коли канапа з'їсть ваші ключі, він, цей пристрій, допоможе їх знайти. Він вловлює Wi-Fi мережі, тож iPhone здатен відстежити місце розташування речей, до яких прикріплений AirTag. Просто потрібно надіслати на електронну мітку сигнал з телефона, і вона почне видавати звуки, за якими легко знайти предмет. Пристрій обладнаний батарейкою, яку доведеться міняти раз на рік. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. В Івано-Франківську на волю випустили понад сотню червонокнижних кажанів. Їх знайшли посеред зими, тваринок викинули просто на сніг. Частину виявили будівельники, кажани оселилися під утепленням багатоповерхівки. Небайдужі франківці їх врятували від смерті, дбайливо доглядали всю зиму, годували, тримали загорнутими у спеціальних мішечках. І тепер для рукокрилих влаштували справжній випускний. Це не є проблемою насправді. Ну, подумаєш, живуть в тебе в холодильнику літучі мишки. Це ж, ну, лежить там кусок м'яса. Поряд ще літучі мишки сидять в ящичку. Це нормально. Кожного кажана потрібно тримати в руках, кожному індивідуально давати личинку в рот. І, тобто, і це не одна личинка. Вони могли з'їдати, залежно від розміру личинок. Це досить клопітка і така довготривала робота. В Ужгороді розцвіли магнолії, тут їх росте кілька тисяч, найбільше в Україні, в місті майже 20 видів. За кольором від фіолетово-білого до яскраво-рожевого. Першою розквітає біла магнолія Кобус, вона найстійкіша до морозів. Цієї холодної весни дерева розквітли на 3 тижні пізніше, ніж торік, цвістимуть ще майже місяць. До пандемії щороку ужгородськими магноліями милувалися десятки тисяч туристів, тепер лише поодинокі гості. Магнолія, дерево класне, цвіток класний, все пахне, настроєння супер. Гості приїхали спеціально на цей сезон. Сакури, магнолії, класно. У Карпатах на високогір'ї вже тиждень іде сніг, вітер шквальний, а температура становить 4-8 градусів морозу. Через сильні снігопади виникла загроза сходження лавин. Рятувальники Івано-Франківщині та Закарпаттю надали 3-й рівень небезпеки. Тим часом синоптики попереджають, що кінець квітня та травень буде холоднішим, аніж за останні кілька років. Завтра по всій Україні синоптики обіцяють грози, проте не холодно, в середньому 14-17 градусів. Сонячно лише в Криму, в п'ятницю так само дощитиме. В суботу сонячно скрізь. На таку примхливу погоду українцям варто налаштовуватися аж до Великодня. І наразі це усі факти. Більше вже випуску о 15:45 з Оксаною Гуцайт. Не пропустіть. Також усі новини є на нашому сайті факти.com.ua. Гарного дня і до зустрічі завтра.